У нас в гостях один дуже цікавий гість, я впевнений, ви це інтерв'ю будете переслуховувати на вихідних. Бен Ходжес, генерал-лейтенант, екс-командувач сухопутних сил США у Європі, з нами в загальнонаціональному марафоні. Вітаємо вас, пане Ходжес. Вітаємо, пане генерале. Thank you. Пане генерале, ситуація на фронті складна. І причини цієї ситуації достатньо зрозумілі, тому що був кількамісячний голод з постачанням боєприпасів, озброєння, плюс невчасно ухвалений закон про мобілізацію. Я нагадаю вам слова генерала Залужного, який майже рік тому написав в статті, що ситуація зайшла в тупик і було помилкою сподіватися на виснаження Росії. Це його слова. Як би ви оцінили ситуацію на фронті зараз і чи слова Залужного все ще актуальні? Росія визнає, що вона не може викинути, перемогти Україну від неї. У них нема можливості повністю перемогти Україну, доти доки Захід продовжує надавати підтримку. Тому Росія робить наступне. Вона переслідує цивільні цілі, не турбуючись, скільки невинних вони б'ють. Їх також не турбує, скільки власних солдатів загине. Це війна на виснаження у намаганні зламати волю українського народу, а також змусити Захід втратити довіру, волю. Тому, якщо подумати, майже 8 місяців нам підходило озброєнь від США, і все одно Росія не могла перемогти Україну. Саме тому я впевнений, що Україна насправді переможе Росію. Пане генерале, я хочу поставити питання, яке буде трошечки розвивати попереднє. В нещодавному інтерв'ю президент Зеленський заявив, що через повільне постачання західної зброї в Україні залишаються неукомплектованими досі 14 бригад. Ми також маємо 16, про які українці вже 14 місяців чують, що вони вже ось-ось будуть, ми їм передаємо питання атакамсів і так далі. Власне, для українців кожен день затримування – це загиблі поранені. Тому нам дуже важко зрозуміти, чому зброя йде настільки повільно. Якісь є політичні складові, якісь є бюрократичні складові. Чому настільки повільний шлях і чи можна якимось чином його скоротити, адже війна – це кожен день, ще раз повторюся, загиблі поранені люди. Знаєте, перш за все, на мою думку, є, знаєте, ознакою неспроможності певної Заходу, моєї країни США, у певному розумінні Німеччини. Сказати вголос, ми хочемо, щоб Україна перемогла. Наша мета – добитися перемоги України. Без того, щоб поставити це пріоритетом, перемогу України, прийняття рішень буде тривати дуже поступово. Є також політика, яка не має сенсу, бо вона не прив'язана до чітко визначених стратегічних цілей. Якщо президент, якщо бундесканцлер Німеччини публічно сказали б, це наша мета, щоб Україна перемогла Росію, і вони зроблять усе необхідне, тоді б ці озброєння надходили значно швидше, не було б цієї поганої політики. Я думаю, що це неспроможність дійсно чітко визначити ціль – перемога України. І це певним чином відображає підхід адміністрації щодо уникнення ескалації. Я абсолютно з цим не погоджуюся, але це те, що є. Бо я вважаю, що адміністрація вважає, що Росія може якимось чином застосувати ядерні озброєння, якщо це зайде занадто далеко. Я знову ж таки з цим аналізом абсолютно не погоджуюся, але, як на мене, це те, що не дає адміністрація зробити те, що вона мала б зробити. Звісно, інші країни, США не єдина країна, яка може надавати озброєння. Інші країни йдуть на цей шлях. Зараз Німеччина більше патріотів надає.
Але, знову ж таки, на мою думку, кількість, він збільшиться кількість лише за декілька найближчих місяців, і це буде вже трохи запізно. Пане генерале, якщо вже пролунало слово політика і політики, дозвольте наступне питання. До листопада, а саме тоді відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки, цілком очевидне бажання Путіна захопити весь Донбас Луганської, Донецької області. Для цього в топку війни Путін кидає величезний ресурс зараз. З другого боку, наші оборонці так само посилюються. Запрацював пакет в 61 мільярд доларів, та запрацювала чеська ініціатива, надходить ППО, як ви вже правильно сказали. Чи ви бачите для українців воєнну задачу, яку так само треба виконати до листопада? Тобто часу, коли на стіл Конгресу подадуть новий бюджет і Сполучені Штати Америки будуть охоплені виборами? Я думаю, Україні треба ухвалювати рішення на основі того, що найкраще для неї. Ми не знаємо, що буде на виборах і після них. Ми не маємо це знати. Це питання, знаєте, чи будуть виборці голосувати. Тут важливо пам'ятати, що більшість американців, в тому числі республіканці, але також демократи, підтримують Україну. Більшість членів Конгресу підтримують Україну. Тому мені здається, є невеличка група людей в Конгресі, які намагатимуться блокувати щось. Я думаю, найкраще робити для України, знаєте, зосередитися на власній обороні, не давати передиху Росії, скористатися цим часом, щоб збільшити розмір своєї армії, щоб розширити її чисельність, продовжувати бити кремлівські російські сили, в тому числі у Криму, продовжувати атакувати нафтогазову їхню інфраструктуру. І я думаю, що тоді ви будете бачити себе абсолютно в іншій позиції щодо озброєнь до Нового року. Мені здається, що російська промисловість зараз під надзвичайним тиском. Їм доводиться імпортувати озброєння, частини запасні, дрони. Наша робота – допомогти далі ізолювати Росію від зовнішньої підтримки. А роль України – продовжувати нарощувати власну армію і захищатися для того, щоб Росія не добилася жодних більше успіхів. Отже, ви згадали про удари по нафтогазовій галузі Росії і, власне, питання. На початку війни ми мали ілюзії, їх екс-командувач Залужний сформулював, що ми всі були впевнені, що втративши якусь кількість людей, Росія зупиниться. Скаже, це надто дорого для нас. Але ми бачимо, що, на жаль, в людях такої межі в них просто не існує. Зараз Україна отримала можливість і дозволи бити нарешті по території країни-агресора. Так, нафтові і газові об'єкти – це одна частина, одна з пріоритетних цілей для нас. Як ви думаєте, втрата чого ще може змусити Путіна зупинитися, зрозуміти, що він, ціна для нього надто висока? Москви. Як на мене, номер один – це shadow fleet, these ships that are carrying Russian oil. Знаєте, припинити надходження російської нафти через Балтійське море, зокрема. Вони продають Китаю, Індії, вони отримують за це гроші, з яких закупають дрони, озброєння, запасні частини в Китаю, в Ірану, в Північній Кореї. Тож економічно першим кроком було б для Заходу запобігти можливості Росії відправляти свою нафту через оті підставні танкери, зокрема у Балтійському морі. Це б справило значну реакцію, і це б загрозило їхню можливість битися. Північна Корея надає своє озброєння Росії. Треба і проти цього боротися. Я думаю, що Україна чимало добрих справ робить у цьому сенсі. Генерал Буданов з його командою дуже багато роблять для знищення і нафтопереробних заводів, і інфраструктури нафтово-газової.
Це безумовно несе негатив для Росії, хоча займає час. Пане генерале, в багатьох своїх інтерв'ю ви казали, що Крим – це найважливіша така вирішальна ділянка, вирішальний сегмент війни. З урахуванням реалій фронту, які склалися станом на зараз, чи ви все ще дотримуєтеся такої самої думки? Бо доводиться чути, що для чого сили Збройних сил України перекидаються на Крим, якщо, ну, зрозуміло, що Путін хоче забрати весь Донбас до листопада. На Донбас, мовляв, треба робити ставку. Що ви скажете? І можна я тоді уточню, це цікаве питання, тому що ви говорили, що Атакамс в цій ситуації вирішення кримських мостів не є оптимальними. Може, ви ще підкажете тоді потім в кінці відповіді, що може спрацювати? Okay, good questions. Добрі запитання. First of all, ну, перш за все, не варто українських солдат відправляти на Крим цього року. Це не нема потреби цьому. Необхідно позбавити Росію можливості використовувати Крим через використання військово-морського флоту, через використання повітряних сил з таких баз, як у Саках чи Джанкої, унеможливити використання Криму. Ви вже це робите, власне, через використання точної озброєнь великого радіусу дії. Це дуже важливий перший крок. Завдання зробити неможливим подальше використання російськими вояками Криму. Друге, треба ізолювати. Ви це робите, руйнуючи залізницю, яка, здається, з Ростову до Криму йде, руйнуючи паромні переправи і ті кораблі, які росіяни використовують для перевезення вантажів і людей через море. І, безумовно, питання знищення Кримського мосту. Цей міст може бути знищений, коли Україна буде до цього готова. Для цього знадобиться надзвичайна кількість вибухівки. Росіяни це знають, вони знають, що міст дуже вразливий. Я гадаю, що генерал Буданов і його команда вже мають декілька варіантів, розглядають їх. І я гадаю, що це буде комбінація цих речей, про які ми не знаємо, не маємо знати, але я дуже певний. З моїм досвідом, враховуючи їхній досвід, їхній розум, який вони неодноразово демонстрували, вони зможуть знищити цей міст, коли настане час. Отже, перше, зробити використання Криму неможливим, і друге, ізолювати його. А далі, наступного року, чи коли це буде можливо, українські солдати зможуть увійти у Крим і деокупувати його. Але головне – зробити так, щоб росіяни не могли його використовувати. Атакамс – дуже чудова зброя, але, я думаю, дуже багато знадобиться ракет цих, щоб пошкодити цей міст. Їх на краще використовувати проти штабів, логістики, якихось допоміжних структур, морських портів, литовищ, проти тих російських інфраструктурних об'єктів, які використовуються для атакування України. Скажіть, будь ласка, а з чим ви пов'язуєте ці заяви Путіна, що Росія таки готова до переговорів? Він відчуває виснаження своєї армії, чи він все ще впевнений, що війна на виснаження дасть йому можливість перемогти? Ні, я думаю, знаєте, що він насправді не має жодних намірів входити у переговори. Він знає просто, що є люди на Заході, які дуже хочуть якихось переговорів. І він це все говорить, щоб скласти таке враження, нібито він готовий до переговорів. Але якщо ви почитаєте те, що він говорить, ви побачите, що йдеться лише про припинення вогню тільки після того, як Україна складе зброю. Це неприйнятно. Тому ці меседжі, вони дійсно спрямовані на тих людей на Заході,
які досі не можуть повірити, що Україна здатна перемогти. І він їх підгодовує такими наративами про начебто готовність до переговорів. Насправді ні, він не готовий. Хіба що на власних умовах. Це, як на мене, стало б поразкою України і українського народу так само. Дякуємо вам, пане генерале. Спасибі за вашу відповідь. Дякуємо вам. Важливо було це почути. І да, чекаємо хороших новин по Криму. Ми так само. Генерал-лейтенант Бен Ходжес, як командувач сухопутних сил США у Європі, був з нами на загальнонаціональному марафоні, розповідав, як він бачить те, що відбувається на фронті і куди ми йдемо.